Шановні студенти, учасники Кубку світу з єдиноборств, пишаюся тим, що ви будете представляти нашу державу та університети України на міжнародних студентських змаганнях, які відбудуться у вересні в Туреччині, в місті Самсун. У змаганнях братимуть участь близько 1200 студентів, які представлятимуть 344 університети світу із 50 країн. Україна буде представлена 110 студентами-спортсменами із 50 університетів, які будуть змагатися у 6 видах спорту – бокс, карате, тайландський бокс, муай-тай, боротьба самбо, боротьба вільна, боротьба греко-римська та ушу. Ви вирушаєте на ці змагання у непростий для країни час, але ми впевнені, що, як завжди, наше спортивне студентство гідно буде представлено на Кубку світу серед студентів з єдиноборств. Бажаю вам успіхів на змаганнях, яскравих перемог та приємного спілкування з студентами інших країн світу. Разом до перемоги! Ми сильні! Ми Україна! З поваги до вас! Слава Україні!